На календарі 29 грудня, вівторок. Сонце зійшло о 7 годині 44 хвилини, захід о 16 годині 12 хвилин. Місяць у Діві йде 19-та місячна доба. За народним календарем 29 грудня вшановується пам'ять святого пророка Агея, 10-го із 12 малих пророків. Наші пращури помітили, що Іній на Агея передбачає теплі святки 7 січня. І говорили «Агей Іній сій», а якщо Іній рясний, то Ананій 30 грудня буде ясним. Якщо цього дня буде морозна погода, то вона протримається до хрещення 19 січня. Згідно з народними спостереженнями, погода 29 грудня вказує на погоду квітня. А ось якою буде погода саме 29 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 29 грудня 2015 року у Миколаїві та області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Синоптики обіцяють, вночі йтиме сніг, який до ранку повинен послабшити, а до середини дня і зовсім закінчитися. Вітер північний 3,7 метрів за секунду, атмосферний тиск 770 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 67%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 1, а в день плюс 5. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – мінус 1, плюс 2, а в день плюс 4, плюс 5. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні ви будете навряд чи так само життєрадісні, як зазвичай. Проте це не буде через якусь депресію або образи. Ви просто задумайтесь про прийдешнє і вирішите переоцінити деякі колишні цінності. Тілець. Не варто зациклюватися на тому, що ваші рідні та близькі не завжди розуміють деякі ваші пориви і прагнення, як, наприклад, сьогодні. Може, варто навчитися знаходити компроміс. Близнюки. Нехай сьогодні забудуться всі образи і негаразди. От побачите, це того варте. Неважливо, чи будете ви членом команди або віддасте перевагу діяти поодинці. Рак. Сьогодні ваша здатність планувати виявиться як ніколи сильною. В результаті ви виявите, що кращого заняття для вас, ніж складання усіляких планів та ідей, просто не існує. Лев. Можливо, сьогодні ви виявите, що не можете управляти своїми очами. Вони почнуть просто розбігатися. Тим не менш, не забувайте, що ви все-таки їх господар. Діва. Сьогодні постарайтесь поспілкуватися з такими членами родини, які знаходяться дуже далеко, або з тими, з ким ви давно не спілкувалися. Тим більше, що це буде нескладно. Терези. Ви любите залишати дрібниці і нюанси на останню хвилину, або сподіваєтесь, що їх зроблять інші. Однак сьогодні вам доведеться зіткнутися з ними лицем до лиця, якщо не хочете, щоб справа провалилась. Скорпіон. Вашої енергії з головою вистачає, щоб допомагати друзям і рідним, а сьогодні буде особливо сприятливий для цього час. А ще краще буде, якщо ви надасте їм послугу, здогадавшись про це самостійно. Стрілець. Ви будете радіти, якщо не сказати більше, хорошій справі, як ніхто інший. Однак сьогодні все буде трохи інакше. Наприклад, вже до другої половини дня ви видихаєтесь, а тому краще піти в тінь. Козиріг. Неважливо, перебуваєте ви в гордій самоті або перебуваєте довгий час у відносинах. Сьогоднішній день неодмінно подарує вам прекрасну іскорку романтики. Нехай це і виявиться дрібницею, проте день озариться для вас найяскравішими фарбами. Водолій. Сьогодні вам здасться, ніби всі друзі і співробітники знаходяться в якомусь тумані. Хоча насправді вони просто будуть захоплені своїми думками. Звичайно, через це з ними буде набагато важче спілкуватися. Риби. Переконайтеся в тому, що у вашому розпорядженні виявиться достатньо часу, щоб як слід обміркувати і зважити наявні питання. Це може зайняти далеко не 5 хвилин, так що дайте оточуючим зрозуміти, наскільки справа важлива і що вона не терпить зволікань. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!